9-річна Софійка мріє стати хірургом, аби рятувати життя маленьких пацієнтів. Але зараз юна сумчанка сама потребує допомоги. Коли дівчинці був рік, батьки помітили слабкість у її м'язах. Софійка не стояла і не могла самостійно сидіти, тож батьки звернулись до лікарів. Спочатку сказали, що нема нічого, там дитина просто така неактивна і нічого тут страшного немає. Але коли вона перестала зовсім стояти, тільки тоді нас направили в Сумську лікарню, і там ми пролікувалися, нам спочатку ставили другий діагноз, потім направили нас на генетичний аналіз, і ми поїхали в Харків, і тоді нам поставили діагноз спінальну мишечну атрофію. 9-річній сумчанці Анастасії теж ставили різні діагнози. Діагноз поставили нам майже в 4 роки, тобто 3,5, до цього ставили різні діагнози. Ми були і в Києві, і в Сумах, і з Санкт-Петербурга приїжджав лікар. Тобто всі нас дивилися, ніхто не мог поставити конкретний діагноз. Все, що в нас стояло, це зовсім було інше, лікування, звісно, було інше, не до цієї хвороби. В обох дівчаток спінальна м'язова атрофія – це генетичне захворювання, яке поступово паралізує людину. Загибель цих рухових нейронів, вона починається ніби з ніг, а потім вище-вище піднімається, і я вже розказувала, що можуть бути гинуть від інтеркурентних якихось захворювань, від пневмонії, припустимо, від якихось ускладнень. У липні Хмельницька міська дитяча лікарня отримала благодійну допомогу від компанії Johnson & Johnson. Це препарат Спінраза, який зупиняє прогресування СМА. В Україні цей препарат отримали 6 центрів. Міста Київ, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Львів і Хмельницький. Медзаклад отримав 30 флаконів Спінрази. Вартість одного – 68 тисяч доларів. Цієї партії вистачить, аби надати допомогу 6 маленьким пацієнтам. Двоє хмельничан, а четверо будуть з інших регіонів України. Чому? Тому що в нас багато дітей виїхало за кордон, наших з області, які там отримують за кордоном це лікування, а ті, що залишилися в нашій області, вони мають певні протипокази до введення саме цього препарату. Цей препарат, він вводиться у спинномозковий канал шляхом проведення лімбальної пункції пацієнту. Курс лікування цим препаратом на рік коштує близько 5 мільйонів гривень. І на сьогодні наші пацієнти мають унікальну можливість отримувати його. Для наших пацієнтів це все абсолютно безкоштовно. Препарат досить універсальний і він не має таких чітких вікових обмежень. Якщо у пацієнта немає протипоказів і форма безпосередньо захворювання відповідає лікувальній дії цього препарата, тоді проводиться введення спінрази. Протягом року пацієнти отримають 5 ін'єкцій. Наступну ін'єкцію вони будуть отримувати через 14 днів після першої, потім на 28-й день і потім на 64-й. Нині у Хмельницькому проживає близько 20 дітей, які хворіють на СМА. Олександра Симонюк, Юрій Старушкін. Новини міста.